Як ви гадаєте, скільки навчальних закладів потрібно закінчити, щоб стати моделлю чи модельєром, косметологом та перукарем, оператором комп'ютерного набору та інспектором податкової служби? Достатньо одного. Таких фахівців готують у Вінницькому інституті конструювання одягу і підприємництва. У минулому випуску програми «Імідж» ми розповідали детально про напрямки і спеціальності, за якими студенти здобувають певну кваліфікацію. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про вуз і роботу, що тут ведеться. Як підкреслює проректор Вінницького інституту конструювання одягу і підприємництва Ігор Мізрах, у вузі не лише проводять навчання за необхідними дисциплінами. Ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб студентам було не тільки цікаво у нас навчатися, але й жити в нашому навчальному закладі. Ми проводимо дуже багато масових заходів, в яких приймають участь наші студенти. Тобто це студентське життя, яке після навчальних годин здійснюють наші студенти. Це і День здоров'я, який ми проводимо кожен рік. Це і конкурси КВК. До речі, мені дуже приємно, я хочу сказати про те, що саме наша команда КВК «Дівчата» стало переможцями міського конкурсу КВН КВК серед вищих навчальних закладів і стало переможцем, перемогла у команди «Вінницькі перці». Є тут і свій конкурс краси, започаткований у 2001 році. Цікаво, що покази колекції одягу, які використовують конкурсантки, у переважній більшості виготовлені власноруч студентами ВІКОПу. Головний бренд – це наш конкурс, який став альтернативою міському конкурсу. Це конкурс краси. Ми його назвали «Королева ВІКОП». В цьому році ми також його, звичайно, будемо проводити. Дуже багато сюрпризів чекає на глядачів цього конкурсу, хто придбає квитки. Він буде проходити в міському муздрамтеатрі, Вінницькому обласному музично-драматичному театрі 17 травня о 18 годині. Сюрпризи будуть виступати дуже багато українських виконавців. Ми готуємо дівчат, у нас знову будуть дуже цікаві виходи дівчат, вони будуть в дуже цікавому одязі, який ми також готуємо самі, його шиємо і вже ведемо підготовку. А також дуже буде багато приємних сюрпризів для тих, хто буде учасниками цього конкурсу і також, хто буде глядачем цього конкурсу. Я, маючи нагоду, виступаючи сьогодні перед глядачами, хочу запросити всіх, хто має натхнення, хто має бажання стати партнерами конкурсу, спонсорами, меценатами. Ми дуже з великим задоволенням приймемо ваше побажання і запрошуємо до участі в нашому конкурсі краси «Королева ВІКОП 2008». Студенти вузу беруть активну участь у різноманітних професійних фестивалях і конкурсах модельєрів та дизайнерів нашої країни і є дипломантами цих конкурсів: «Печерські каштани», «Стрункий силует», «Феєрія краси», «Прем'єр осінь», «Калинове намисто», ці та інші поповнили колекцію відзнак. У нас в навчальному закладі ми завжди готуємося до всеукраїнських конкурсів. Конкурсів модельєрів – це «Феєрія краси», це «Печерські каштани», це «Стрункий силует». Ми неодноразово ставали переможцями, брали дуже багато номінацій в номінаціях призів. І в цьому році ми також, ось вже на днях ми їдемо знову на цей конкурс, наші студенти будуть виступати і змагатися за перші місця. Я вважаю за перші, тому що ми завжди беремо їх. Ми завжди перші-треті місця завжди наші. Також ми приймаємо участь в олімпіадах всеукраїнських. А у наступному випуску програми «Імідж» ви дізнаєтесь про умови вступу у Вінницький інститут конструювання одягу і підприємництва.